Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті. Слава Україні, слава силам оборони і смерть ворогам. Мене звати Фахрудін Шарафмал, і в найближчу інформаційну годину я інформуватиму вас про найважливіше, що відбувається у світі, в Україні станом на цю хвилину. Цю інформаційну годину ми розпочнемо із втрат російських окупантів, поговоримо про те, скільки із них більше не візьмуть зброю до своїх рук. Отож, станом на сьогодні наші захисники і захисниці знищили вже 429 580 російських військових. Плюс 21 танк, загалом майже 6800, тепер загальний рахунок, 12 973 бойових броньованих машини, плюс 24 за добу, плюс 26 артилерійських систем, 10 606 і 1017 реактивних систем залпового вогню. Плюс 2 одиниці засобів протиповітряної оборони, 719 тепер загальний рахунок, 347 літаків і 325 гелікоптерів, поки що без змін. 14 024 одиниць автотехніки цистерн і 1712 одиниць спеціальної техніки. Крилаті ракети 1922 і 8268 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня. Цифри у кораблях-катерах залишаються незмінними, їх є 26 одиниць, так само як і підводних човнів. Одна одиниця теж поки що без змін. Будемо сподіватися, що у наших сил оборони і у цій техніці теж буде поповнення стрімке, але знаємо, що росіяни намагаються діяти обережно, не запливати в зону ураження українських систем надводних і повітряних у тому числі, бо як тільки наші сили оборони мають можливість або бачать, що мають можливість, обов'язково намагаються або потопити, або пошкодити російські кораблі і підводні човни, зрештою, зокрема. До цієї години поговоримо, якою ситуація є і на українських фронтах, а саме зведення від нашого Генштабу. Вони пишуть про те, що за минулу добу відбулося загалом 78 бойових зіткнень по усій лінії фронту. Загалом ворог завдав 10 ракетних та 68 авіаційних ударів, здійснив 89 обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціях наших військ, так і по населених пунктах. Під артилерійським вогнем опинилися, на жаль, традиційно понад 100 населених пунктів. Йдеться про Чернігівську, Сумську, Харківську, Луганську, Донецьку, Запорізьку, Дніпропетровську, Херсонську та Миколаївську області. Якщо говорити за те, якою ситуація є на окремих напрямках нашого фронту, то у зоні відповідальності ОСУВ Хортиця, це Куп'янський напрямок, сили оборони відбили 3 атаки противника в районах населених пунктів Синьківка і Табаєвка, це Харківщина. Там ворог намагався покращити своє тактичне положення, як пишуть у Генштабі. Якщо говорити за Лиманський напрямок фронту, там наші захисники і захисниці відбили 9 ворожих атак в районах населених пунктів Білогорівка, це Луганщина, і Терни, і Роздолівка, це Донеччина. Там за підтримки авіації окупанти намагалися прорвати оборону наших захисників і захисниць. На Бахмутському напрямку було 3 ворожих атаки в районах населених пунктів Андріївка та Кріщіївка Донецької області. Загалом саме на цих населених пунктах і в їхньому напрямку росіяни активно намагаються теж тиснути. У зоні відповідальності ОСУВ Таврія Авдіївський напрямок – це найгарячіша, одна із найгарячіших ділянок фронту на цей момент. Там наші захисники і захисниці відбили 26 ворожих атак в районах населених пунктів Бердичі, Орлівка, Тоненьке та Первомайське. На Новопавлівському напрямку наші захисники і захисниці продовжують стримувати ворога в районах Красногорівки, Георгіївки і Новомихайлівки. Там за підтримки авіації окупанти 24 рази намагалися прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку 7 разів атакували росіяни позиції наших військових в районах Старомайорського на Донеччині і Роботиного на Запорізькому напрямку. У зоні відповідальності ОСУВ Одеса, це Херсонський напрямок фронту, окупанти здійснили 3 безуспішних спроби штурмувати позиції наших сил оборони. Разом з тим, за минулу добу авіація наша завдала ударів по 7 районах зосередження особового складу противника, а також в ніч на 16 число знищили 2 з 2 ударних дронів камікадзе типу «Шахет» 131-136 на Харківщині. Загалом по фронтах ми ще будемо зараз говорити. Аналітики ІСВ написали, що росіяни намагаються продовжувати свої наступальні дії, щоб дестабілізувати українські оборонні лінії разом
із тим окупанти готуються до нових наступів влітку 24-го року. І аналітики ІСВ кажуть, що таким чином, поки у росіян є стратегічна ініціатива на полі бою, вони намагатимуться тиснути і надалі для того, щоб продавлювати загалом оборону наших захисників і захисниць, користуючись особливо тим фактом, що наразі безпекові пакети допомоги від Сполучених Штатів не надійшли до наших сил оборони. І поки це рішення такому, називаємо, в підвішеному стані, окупанти намагаються тиснути з максимальною силою для того, щоб проривати оборону і просуватися далі, наприклад, на захід від Авдіївки. Ну і на цьому фоні нашому командуванні, в тому числі, заявляли про те, що технологічність і, точніше, перевагу отримає той, хто матиме більш технологічні рішення для ведення війни. Детальніше і про це загалом, і, зокрема, ми поговоримо з Олександром Коваленком, який зі мною є на зв'язку. Це військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, вам вітання і слава Україні! Героям слава, вітаю! Давайте почнемо з того, що Олександр Сирський каже, що протистояння дронів і РЕБів на фронті вийшло на перший план, і шанс на перемогу матиме той, хто першим зможе добитися відриву від противника. Чи є в Україні шанси в цьому випадку, якщо ми враховуємо той факт, що ведемо війну не просто проти Росії, а проти 11-ї економіки світу і держава, яка фактично може авторитарно обмежувати там права своїх громадян, обмежувати виплати, наприклад, забирати гроші там з одного сектору і вкидати це все на військові рейки для того, щоб в максимальній кількості закуповувати і створювати те, що їм потрібно? Ну, по-перше, для Росії важливий є елемент, якщо ми говоримо про виробництво тієї чи іншої високотехнологічної продукції, це саме постачання технологій. І Росія, вона саме залежить від цього фактору технологій, які вона отримує контрабандою з і через інші країни, контрабандними шляхами. Виробництво дронів, виробництво ракетної зброї, виробництво будь-чого, навіть систем управління вогнем чи прицільних систем, все це підпадає саме по цю класифікацію. Тому можемо сказати так, якщо в них буде налагоджена контрабанда, так вони зможуть, незважаючи тут не в фінансовому питанні, загальна проблематика не в фінансовій спроможності, а в тому, чи будуть вони мати відповідну номенклатуру тих елементів, які необхідні їм для виробництва. Тому що ти можеш мати гроші, ти можеш мати нафту, але коли у тебе нема розвитку виробництва напівпровідників, мікрочіпів, мікросхем, ти не зможеш будувати власноруч в нульовому замкнутому циклі крилату ракету типу Х-101. Ти не зможеш будувати навіть Шахет-136, дрон Камікадзе, якщо у тебе немає відповідної електронної бази власного виробництва. Тому все пов'язано саме з цією компонентою. Неодноразово, до речі, можна почути думку, що перевагу на полі бою здобуде той, хто зможе першим розвинути якусь технологічну зброю, мінімізувати кількість людей на фронті, ну і, власне, технологіями перемогти війну. Ми зараз прекрасно розуміємо, що от стосовно там технологій і різноманітних систем там по зброї, які можуть зламати хід війни, ми через ведення і через особливості ведення бойових дій ні ми, ні росіяни оцю там вундервафлю створити не можемо, тому що все зараз направляється на підтримку того, що існує. Але разом з тим наша держава активно виготовляє дрони, які у тому числі допомагають знищувати цілі далеко в глибині Російської Федерації. Чи можуть дрони от стати цим технологічним рішенням, яке призведе до завоювання, скажімо так, ну в цьому випадку переваги у повітрі? В ближньому радіусі так. Якщо ми говоримо про лінію боєзіткнення, то дрони, вони зараз відіграють важливу роль. Але з іншого боку, це не означає, що вони можуть виграти війну. Ні, дрони не виграють війну. І мені не подобається, коли, наприклад, дрони порівнюють з артилерією. Артилерія – один функціонал, у дронів – інший функціонал. Як можна порівнювати об'єкт, який в повітряному просторі летить з швидкістю до 100 кілометрів на годину, якому треба хвилини, щоб здолати кілометри, при цьому з вирогідністю на 80%, що його зіб'ють не засоби протиповітряної оборони, а комплекс радіоелектронної боротьби,
і тому їх потрібно ще більше. Як його можна порівнювати з снарядом, який летить за лічені секунди, і при цьому РЕБ його не може збити. Ми ж це розуміємо. І дальність впливу зовсім інша. Для середньостатистична відстань впливу, ефективна відстань впливу дрону по лінії боєзіткнення – це до 5 кілометрів. У той час, як снаряд може впливати на 20, 30 та 40 кілометрів. Тому тут питання у тому, як використовувати кожен з цих елементів окремо максимально ефективно та комплексно. Не віддавати перевагу одному, говорити «все, в нас майбутнє тільки за дронами». Ні, не тільки за дронами. Майбутнє нашої перемоги і за снарядами, з реактивними, ствольними, за ББМ, за танками. Не дрони будуть звільняти Севастополь та не дрони будуть атакувати Керченський міст. Все це комплексно. В принципі, кожна ця галузь комплексно повинна мати свій технологічний прорив. Ми отримали прорив в питаннях дронів. Ми на сьогодні еволюціонували наші дрони повітряні, що вони можуть влучати в об'єкти на території Російської Федерації на відстані за 1000 кілометрів від кордону з Україною. Ми змогли розвинути наші дрони надводні, так що вони вже фактично можуть становити загрозу навіть для російських військових кораблів в Новоросійську. І в подальшому також буде збільшуватися ці можливості та характеристики наших дронів, як повітряних, так і надводних, до речі, ще й сухопутних. Тому так, дійсно, станом на сьогодні важливо кожен елемент кожної з цих галузей розвивати, а не акцентувати на чомусь одному. Стосовно теж комплексу створення різноманітних систем, які комплексно, припрошую за тавтологію, працюватимуть над звільненням українських територій, генеральний директор компанії «Rheinmetall» оголосив про плани створення в Україні щонайменше ще 4 заводів. І там йдеться про виготовлення снарядів, виготовлення там артилерійських стволів і так далі. Ми розуміємо, що це буде не просто через російські регулярні обстріли нашої території і ракетами, і дронами, і так далі, і так далі, і так далі. Але сам факт планування цих заводів, чи означає він, що наші союзники, вони не... Загалом, чи можемо ми сприймати це як сигнал того, що наші союзники впевнені у тому, що Україна зможе здобути перемогу, а отже готові інвестувати не лише в створення заводу. Це ж треба створити виробничу лінію, найняти людей, знайти там постачання матеріалів, налагодити процес. Це все величезні просто суми грошей. Я скажу так, станом на сьогодні я вже чую про те, що Rheinmetall має намір відкрити в Україні якийсь там завод по виробництву чогось, не в перший раз. Я чую ці заяви ще з 2022 року. А в нас хоча б вирито, хоча б один котлован для майбутнього підприємства заводу Rheinmetall. Ні, жодного, навіть котловану не вирито. Тому всі ці заяви від керівника цієї корпорації я вважаю більш популізмом, хоча з іншого боку дійсно багато компаній станом на сьогодні вони намагаються якомога швидше зайняти чергу по майбутніх інвестиціях в український військово-промисловий комплекс. Бо після закінчення війни це буде одна з найбільш прибуткових галузей, окрім, наприклад, будівництва. Бо треба буде відбудовувати країну, і багато іноземних інвесторів будуть намагатися також інвестувати саме в цей процес. І військово-промисловий комплекс, він один з пріоритетних. Rheinmetall, він займає чергу, але це не означає, що в нас завтра з'явиться 100 500 заводів, які будуть виробляти танки, БМП, протиповітряну оборону, а також артилерію та снаряди. Ні. В умовах повномасштабної війни це майже неможливо розпочати таке будівництво, яке при цьому не опинилось під ударом з боку російських ракет або російської авіації. І тому це зараз на рівні ось таких, скажімо так, якихось проєктів на майбутнє, в перспективі, але не в реалізації безпосередньо станом на сьогодні. Я би ще хотів запитати у вас за чеську ініціативу з артилерійськими снарядами. Чехи заявили, що знайшли 800 000 снарядів. Наш міністр закордонних справ сказав, що
влітку. Ну, він не назвав конкретних термінів. В міжнародній пресі озвучували, що теоретично в червні наші сили оборони можуть вже відчути якби трошки полегшення, бо ці перші снаряди надійдуть. Не дуже хочеться питати у вас там, наскільки їх вистачить, але загалом скільки снарядів треба, щоб стримувати от російські наступи, і чи вирішує це повністю проблему? Тобто ці 800 тисяч снарядів, ми ж розуміємо, що вони не вічні, вони мають якби здатність закінчуватися. Європейському Союзу треба буде шукати знову, де ці снаряди взяти. Бо ці снаряди, про які говорить Чехія, з чеської ініціативи, вони надійшли не від Європейського Союзу, звідти надійшли гроші. А самі снаряди знайшли за межами ЄС. А Європейський Союз, який мав би виготовляти там понад мільйон снарядів для ну, загалом артилерійських, він на цю позначку ще не вийшов. А це означає, що ми маємо якийсь певний проміжок часу, поки ми можемо ними користуватися. Що таке 800 тисяч боєприпасів? Все залежить від того, як їх будуть використовувати. По-перше, тут головні аспекти які? Це боєприпаси калібру 155 міліметру, а також 122-го. По-друге, якщо використовувати ці боєприпаси в кількості 5 тисяч на добу, пострілів, то цього вистачить на півроку. Чому я говорю саме в такій пропорції? Тому що середньостатистичний показник пострілів Сил оборони України протягом 22-го та 23-го року становив 5-7 тисяч пострілів. А тільки під час досить інтенсивних контрнаступальних дій ця кількість збільшувалась до 10 тисяч та плюс-мінус, знову ж таки, там 10-15%. Отже, 5-7 тисяч – це середньостатистичний показник. Повертаємось до того, що ми говоримо про боєприпаси калібру 155 та 122. Але окрім цих калібрів, ми використовуємо калібр 152, 122, 125, 115, 105, 85 і так далі. Тобто загальна кількість усіх пострілів буде в будь-якому разі більше, ніж 5 тисяч, якщо ми отримаємо хоча б ці категорії 155-122 відповідне постачання від наших партнерів. Отже, при таких показниках це до півроку. Маємо надію, що цього нам вистачить саме до того моменту, коли Європейський Союз він знайде можливість саме відновити виробництво до рівня того, який він обіцяв. І окрім всього іншого, не забуваємо, що до Петра Павла, ну, разом з Петром Павлом ми також чули заяву від Жозепа Бареля, що до кінця березня ми отримуємо 170 тисяч боєприпасів. Там не було якихось уточнень, але 170 тисяч боєприпасів – це, до речі, також показник на місяць при середньому кількості пострілів на добу 5 тисяч. Тобто є місяць ще якогось там люфту запасу від Жозепа Бареля. І ті країни, які зараз нам ладні були передати ці 800 тисяч боєприпасів, це ще не означає, що в майбутньому вони також не будуть нам постачати відповідну кількість БК. Чому? Тому що там є виробництво, там є якраз виробництво 155-го калібру. Угу. От якщо перенесемося зараз на кордони Російської Федерації, те, що зараз відбувається в Курській, в Білгородській областях, робота РДК, Легіону Свободи Росії і Сибірського батальйону. Чи є шанс, що це може перерости у щось більше? Бо ми бачили захоплення, ну, до кінця я ще не знаю, чи правильно і коректно називати це захопленням того села Тьоткіно, бо там ще досі йдуть бої. Бачили, точніше, знищення двох складів з боєприпасами, бачили роботу, зрештою, РДК і Легіону Свободи Росії по російських окупантам, по їхній техніці. Чи маємо ми надію на те, що це може розвинутися кудись в подальшу якусь ситуацію для того, щоб відволікати від себе, ну, від українських фронтів увагу російських окупантів? Наскільки подальше? До Москви, наприклад? Ну, хотілося б, але розуміємо, що то так не буде. Ні, Москва – це загальна мета Еммануеля Макрона. Так, якщо дивитися на його заяви, то він мріє саме Еммануель Макрон спалити Москву. Але загально, що ми зараз можемо говорити про ті ситуації, яка відбувається саме по кордону? Створюється сіра зона. Дійсно, створюється сіра зона. Так, дійсно, ці події, вони відволікають увагу російського командування.
яке не може контролювати кордон з Україною і змушено для підсилення тих підрозділів, які повинні були це здійснювати, а це угруповання такі, як група військ прикриття кордону Брянськ, Курськ та Білгород, а їх недостатньо, їх підсилюють підрозділами групи військ «Захід», яка діє на Куп'янському напрямку, а також групу військ «Центр», яка діє на Лиманському напрямку. Отже, відволікають, щось іде не за планом, перерозподіл підрозділів не можуть повністю, скажімо так, сконцентрувати зусилля на Лиманському та Куп'янському напрямку, тому що що? Тому що треба щось вирішувати з самим кордоном самої території Російської Федерації. Але найцікавіше те, що зараз на території Російської Федерації створюються сірі зони. Рік тому ми могли спостерігати за тим, як, наприклад, на лівобережній Херсонщині спочатку з'являлися сірі зони, а потім з'являлися плацдарми, які контролюються досі силами оборони України та навіть розширюються. Така сама може бути ситуація і на території Російської Федерації. Спочатку теж саме Чоткіно може опинитися в сірій зоні, чому б ні. А потім Чоткіно ми будемо спостерігати за подіями в Чоткіно, так само, як зараз спостерігаємо за подіями в Кримках. І це буде плацдармом. До Чоткіно згодом може приєднатися Грайворон. А можливо, ще приєднається там це Шемякіна, Шулякіна, Шумякіно, чи як там його, але ми його називаємо Шебекіно. Але росіяни навіть не знають, як воно називається, це село. Отже, буде ще один плацдарм. Ми зараз говоримо про перспективу створення на території Російської Федерації низки ось таких сел, які будуть собою являти саме сіру зону, яка в подальшому може стати плацдармом, або, я скажу навіть більше, фундаментом для майбутньої демілітаризованої зони на території Російської Федерації. А от як вважаєте, якщо порівнювати те, що відбувається зараз з боку РДК там, і «Свободи Росії», з тим, як це було минулого року? Минулого року ні Кремль, ні там загалом військово-політичне керівництво Росії дуже активно намагалися не реагувати загалом на те, що відбувається на їхній же території. А цього разу ФСБшники, наприклад, вийшли із заявами про те, що вдалося знищити, ну, як вони кажуть, сотні добровольців, десятки одиниць бронетехніки. І навіть Путін згадував про РДК і про те, що відбувається в Білгородській і Курській областях. Чи відчувають через це росіяни якусь загрозу для, ну, можливо, навіть для створення цієї демілітаризованої зони, якщо вже так часто згадують про це? Ну, звісно, вони згадують про те, що вони не можуть контролювати. Я ж не даремно згадав про Кримки. Ми ж пам'ятаємо, що, наприклад, ті ж самі Кримки Путін неодноразово згадував під час виступу перед масою, біомасою, яка його слухала. Він заявляв, перша його заява полягала у тому, що в районі Кринок у російських окупантів там тільки санітарні втрати. А потім він взагалі заявив, і Шойгу йому підтвердив, що нібито Кримки знаходяться під контролем російських окупаційних військ. Тобто для нього це була болісна тема. Йому було неприємно згадувати про Кримки, тому що там взагалі вони не мали можливість якимось чином цю ситуацію виправити. І так само зараз відбувається на кордоні з Україною. Вони не контролюють цю ситуацію. Вони нічого не можуть зробити. Вони так дійсно задіють складову, мілітарну складову, сили та засоби, але при цьому цього недостатньо, щоб повністю контролювати та зупинити розширення впливу РДК та Легіону, які можуть як диверсійно-розвідувальні групи діяти по різним напрямкам в різних локаціях, на які вони, росіяни, не мають достатнього ресурсу для того, щоб своєчасно відповідати та створювати якісь тактичні групи для протидії і так далі і тому подібне. Вони відчувають від цього загрозу. І якщо в них буде створена ця сіра зона, що вони будуть розповідати? В 2022 році, 23 лютого, в нас не було цієї сірої зони,
А зараз у нас на так зване СВО вже більш ніж як 2 роки йде за планом, але на території Росії починають з'являтися сірі зони. НПЗ не працюють, аеродроми постійно під ударами, БПЛА літають в повітряному просторі. Тобто одна справа радіти тому, що шахеди налітають на Київ, Харків та Одесу, а зовсім інше відчувати, як щось вибухає у тебе на сусідній вулиці, де розміщено, ну, наприклад, військову частину або саме нафтопереробний завод. От до НПЗ ми ще теж зараз повернемося, але щоб вже закрити остаточно питання того, що відбувається в Курській і Білгородській областях, ми не знаємо, скільки зараз представників там РДК чи інших російських добровольців беруть участь у цій операції по створенні сірої зони, але для того, щоб утримувати і розширювати її, то скільки сил приблизно потрібно для того, щоб мати можливість не дати в разі чого росіянам шансу звільнити це все, а потенційно навіть розширювати далі, щоб ця сіра зона розширювалась і збільшувалась, створюючи таким самим оцю нейтральну сіру зону, яка може стати таким собі плацдармом, з якого можна планувати щось в подальшому? Ну, я поки що не скажу, що я впевнений на всі 100%, що ця сіра зона, вона буде закріплена. Я не впевнений в тому, що вона це створення умов для подальшого розвитку, які будуть в майбутньому також використовуватись. Тому що, ну, наприклад, зараз у мене є тільки єдина претензія до того, що відбувається в Білгородській, Курській, там Брянській областях. Тільки одна претензія. І ця претензія полягає у тому, що, ну, насправді, якби була зеленка, то діяти було б легше. Зараз почали діяти, коли нема зеленки, але це було спровоковано саме так званими виборами на території Російської Федерації. Тому я більш ніж впевнений, що зараз це такий початковий етап створення умов, а після буде продовження. Скоріше за все, більш масштабне, коли буде саме зеленка. Яка кількість потрібна бути? А навіщо підказувати? Навіщо підказувати, скільки потрібно ресурсу, щоб створити цю сіру зону? Я скажу так, відповідь дуже проста. Легіон. Цього буде достатньо. Стосовно ударів по російських НПЗ. Видання Bloomberg написали про те, що атаки українських безпілотників за останні кілька днів знищили, ну не знищили, а пошкодили і призвели до зупинки 3 великих нафтопереробних заводів глибоко на території Росії, а ці, конкретно ті 3 заводи, зараз, як можемо судити, можливо, навіть ця цифра збільшується. Так от, конкретно ті 3 заводи мали 12% від здатностей Росії, від їхніх нафтопереробних потужностей. Наскільки загалом такі удари по російських НПЗ, щоденних ударів, є критичними для росіян? Сьогодні от в Сизрані, в загалом в Самарській області одразу 2 НПЗ пошкодили, там палають, і ще досі їх не загасили. Як от це впливає на здатність Російської Федерації забезпечувати ті підрозділи, які безпосередньо перебувають на території України? Це підриває їх можливості. Ну, по-перше, це вже зменшило експортні можливості Росії, значно зменшило. Це створює дефіцит внутрішнього споживача. Ми бачимо, як зростають ціни на бензин для середньостатистичного споживача, як цивільного, так і комерційного на Росії. А щодо забезпечення російських окупаційних військ, то це, ну, давайте так, один танк середньостатистичний, це якщо на добу він в постійних активних діях, це дуже так середньо, це тонна палива. Це тонна палива і це до 100 кілограмів мастило. Тільки на один танк. У російських окупаційних військ в зоні бойових дій по всім тимчасово окупованим територіям зараз зосереджено до 3000 танків. І це тільки танків, окрім всього іншого, бойові броньовані машини, самохідні артилерійські установки, спецтехніка, засоби протиповітряної оборони, автомобільний транспорт, який взагалі зараз відповідає за всю логістику в зоні бойових дій. І вся ця величезна маса та кількість ресурсу потребує постійного постачання паливно-мастильних матеріалів.
вони вже починають відчувати на собі цей дефіцит. У 2022 році ми з вами бачили, як поступово дефіцит боєприпасів, які вони почали відчувати, створив такі критичні для них умови, що вони не могли масштабно проводити наступальні дії. Вони проводили поодинокі вже локаційні якісь дії, починаючи з другої половини 2022 року. А в другій половині 2023 ми побачили, як виснажений їх ракетний потенціал не дозволяв їм кожного дня або кожного тижня здійснювати по обстріли території України по 30, 50, 70, 100 ракет. Вони змушені були чекати місяцями для того, щоб накопичувати цей ресурс. І так само зараз ми знаходимося на тому етапі, коли росіяни почнуть поступово відчувати на собі нестачу паливно-мастильних матеріалів. А коли буде дефіцит, нестача паливно-мастильних матеріалів, вони повноцінно не зможуть проводити наступальні дії. В танка нема палива, в танка нема масла. Куди він поїде? Ну, він може стріляти, але він не зможе їхати. Не їде, стріляє, а просто стріляє. Отже, і так само стосується інших засобів технічної компоненти, механізованої компоненти. Воно вже починає свій вплив, і воно вже впливає на їх плани щодо наступальних дій. А от, ну, в росіян є ще один дуже важливий ресурс, людський, на який вони... активно, точніше, які вони використовують абсолютно по усій лінії фронту, чи от зараз жива їхня сила і чи людський ресурс – це єдине, на що можуть покладатися окупанти, коли не просто наступають, а коли планують свої от наступальні операції? Людський ресурс, він також напряму пов'язаний з механізованим. Ефективність використання людського ресурсу пов'язано з тим, яку він має компоненту механізовану для тих чи інших виконання бойових задач. Тому що, наприклад, якщо підрозділ не має повної штатної комплектації необхідною профільною технікою, то він не зможе повноцінно виконати свою бойову задачу. Якщо для виконання бойової задачі підрозділу потрібно 3 танки та 9 ББМ, а в нього один танк та 3 ББМ, то, звісно ж, ці танки та ББМ... Так, втратився в нас зв'язок з паном Олександром. Зараз спробуємо перезв'язатися з ним. Я нагадаю, говоримо зараз за ситуацію із, у тому числі, російськими НПЗ, тому що видання Bloomberg написало, що за останні кілька днів 12% нафтоприробних потужностей українські сили оборони завдяки безпілотникам скоротили. І воно продовжує, насправді, скорочуватися, тому що кожного ранку ми встаємо і читаємо новини, як десь вночі прилетіло в тилових областях російської, в глибині, точніше, перепрошую, Російської Федерації по НПЗ, воно все продовжує горіти, продовжує палати, і росіяни покладаються в основному, в основній своїй масі, в основній більшості, на живу силу під час своїх наступальних кампаній. Але зупинились ми під час нашої розмови на тому, чи можливо планувати наступальні операції, чи можливо планувати наступальні кампанії, покладаючись виключно на живу силу. Тому що атаки по НПЗ, вони впливають на здатність росіян пересуватися, наприклад, танками, іншою бронетехнікою, в тому числі цивільним транспортом, загалом автомобільним транспортом, називаємо так, який є основою логістичною безпосередньо на фронтах, і якщо от удари по НПЗ почастішують настільки, що росіяни не зможуть ефективно забезпечувати логістично якраз таки своїх військових, тобто танки, бронемашини, самохідні артилерійські установки, системи мобільні радіоелектронної боротьби чи протиповітряну систему, ну то росіянам доведеться покладатися, власне, на живу силу. І от чи можна буде планувати, наприклад, якісь масштабні наступальні кампанії тільки завдяки живій силі, це ми зараз і намагаємося дізнатися. Повідомляю, що пан Олександр з нами знову на зв'язку. Зупинилися на тому, що загалом на бронетехніці і знову немає зв'язку. Зараз будемо знову спробувати перезв'язатися. Перепрошуємо за технічні незручності. Це прямий ефір, зрештою, тут буває всяке. Але ще раз кажу і нагадаю, поки я сам навіть не забув, говоримо ми про те, чи можливо планувати якраз таки напади і наступи масштабні, покладаючись виключно на живу силу.
Так от, росіяни зараз, я ж нагадаю, за повідомленнями аналітиків ЄСВ, готують потенційно свої масштабні наступальні кампанії якраз таки на літо 2024 року. За повідомленнями різних військових експертів, аналітичних центрів, росіянам треба буде час для того, щоб підготувати особовий склад насамперед для цих наступальних кампаній. І це, скоріш за все, відбудеться не на початку літа, а в кінці, але... Дуже важливим аспектом у всій цій історії і дуже важливим нюансом у всій цій історії буде підтримка Заходу України. Йдеться не лише про Європейський Союз, точніше, не лише про Сполучені Штати, а й про Європейський Союз. Тому що треба снаряди, треба далекобійне озброєння, треба бронетехніка і треба різноманітні системи озброєння, які будуть стримувати оцю російську навалу. Якщо все прийде своєчасно, то аналітики ЄСВ прогнозують, що росіянам не вдасться почати жодних. Тобто вони почнуть масштабні кампанії, але не зможуть просунутися, тому що таким чином в українців буде здатність стабілізувати лінію фронту і не дати можливості окупантам просуватися вперед, досягаючи своїх терористичних цілей. Тому це дуже важливо, про це треба пам'ятати. Але, тим не менш, це не заважає росіянам планувати от всі оці свої наступальні кампанії. Плюс до всього, не можна виключати і того факту, що росіяни можуть собі планувати не лише наступальні дії на території України, але й потенційно намагатися дестабілізувати ситуацію всередині Європи, чи в будь-якій країні там Північно-Атлантичного альянсу. До прикладу, німецькі спецслужби підготували для уряду аналіз військової загрози з боку Росії, який прогнозує, що з 2026 року Росія може напасти на територію країн-членів Північно-Атлантичного альянсу. До того, як я розповім вам загалом цю історію і про цей план, я хочу нагадати, що не так давно, або відколи, давайте навіть не так, правильніше сказати, не так давно, а відколи наші західні союзники і партнери взагалі почали говорити про наступ Росії на Європу або на країни Північно-Атлантичного альянсу, прогнозування термінів цього наступу було абсолютно різним. Воно починалося від 6 до 9 років, згодом скоротилося від 3 до 6 років, і тепер ми бачимо звіт німецьких спецслужб, про який пишуть журналісти Business Insider, які говорять уже 2026 рік, тобто це скоротилося ще більше. Маємо проміжок тепер 2 роки. Так от, згідно із аналізом німецьких спецслужб, Росія готується до масштабного конфлікту із Заходом, на що вказує реорганізація російської армії, пересування військ і розміщення ракет на заході країни, а також російське нарощування лише російського виробництва озброєнь. Останнє, як кажуть журналісти, може призвести до того, що Росія подвоїть свою військову міць протягом наступних 5 років у порівнянні із сьогоднішнім днем, особливо у галузі звичайних озброєнь. Уже не можна виключати, що Росія нападе принаймні на частину території НАТО з 2026 року, наприклад, у країнах Балтії або Фінляндії, яким, до речі, Путін нещодавно погрожував. І наголошують, що німецькі служби досі не робили таких конкретних заяв публічно. За інформацією Business Insider, у штаб-квартирі НАТО також поділяють занепокоєння щодо зростання військової потужності Росії та подальшої конфронтації, але вважають, що це не обов'язково має призвести до війни. Зокрема, видання Business Insider цитує оцінку американських спецслужб, які в середньостроковій перспективі не бачать небезпеки нападу Росії на НАТО і вважають, що російським збройним силам знадобиться ще від 5 до 8 років, щоб відновити військову міць, яку вони мали до вторгнення в Україну. Я нагадаю, що ці самі експерти, ці самі прогнозатори, назвемо їх так, говорили, що Україна впаде за 3 дні. Тому виключати цього не можна. В наш час, особливо в ті часи, в які ми живемо, потрібно очікувати найгіршого і готуватися насправді до найгіршого, тому що ми не можемо судити про Росію з точки зору логіки, що в них щось є, що вони до чогось підготувалися або вони до чогось не підготувалися. Неважливо, є в них ресурси напасти на країни НАТО там чи на країни Європейського Союзу, чи є в них якийсь сенс у цьому. Просто згадайте собі, як на початку повномасштабного вторгнення Росії на територію нашої країни, перед цим, коли російські війська уже стояли на кордонах України, ми всі думали, що, ну або частина там принаймні населення,
Навіть деякі європейські лідери говорили про те, що Путіну це невигідно. Вигідно йому було це чи невигідно, він це зробив. Точно так само буде і в цьому випадку, тому що росіяни діють за одним і тим самим шаблоном. Тому до усього треба бути готовим. Саме тому деякі країни говорять про те, що готові в разі чого вести свої війська на територію нашої країни. А поки цього нападу не сталося, наше з вами завдання – максимально підтримувати наші сили оборони. 24-й канал збирає зараз 350 тисяч гривень. Це ці гроші підуть на закупівлю авто для батальйону «Грім» гвардії наступу «Буревій». Хлопці працюють на Лиману-Куп'янському напрямку, і завдання в них специфічні – це штурми і бойова розвідка. Тому їм треба максимально швидко приїжджати на позицію російську, щоб їх штурмом взяти, і максимально швидко звідти їхати, для того, щоб не нарватися на російські FPV-дрони і артилерійські боєприпаси. Тому із необхідної суми, а це 350 тисяч гривень, зібрано уже 39%, і ми вам дуже дякуємо, що ви долучаєтеся. Я нагадаю, що долучитися можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите у себе на екранах, або зайшовши на сайт fund.24tv.ua і задонатити там. Наперед дякую, я з вами попрощаюсь, але не перемикайтеся, бо після мене в студії буде Софія Трощук.